Ребят, почему вы снимаете? Не штовхайте. А что вы снимаете? Не штовхайте. Подождите, куда ты идешь? А? Я спросил, что? Ну що, я не можу підійти до прем'єр-міністра? Можете, якщо ви в залі Я підійдіть. представник ЗМІ 8 посвідчення. Чого ви Хорошо. штовхаєтесь? Не штовхайтесь, будь ласка. І ваш співробітник також штовхається. Я вас ще раз попросив. Що? Будь ласка. Та ви не штовхайтесь, будь ласка. Володимир Борисович, доброго дня. Радіо Свобода, програма «Схема». Скільки будь Дуже ласка? приємно. Нам також. Взяла кошти і придбала. Чиї? Свої, власні. Тобто у неї були такі заощадження? Там Ну, а як близько ви думаєте? Ви коли півмільйона приходите, доларів коштує. приходите в магазин і щось купляєте, у вас є кошти? Ви знаєте, що я з 95 по 2005 рік був підприємцем. Ви бачили мою декларацію? Так, я вже ж бачу. А, Тобто там все. ваші кошти також є у придбанні цієї. Моїх особистих немає. Ага. А чиї? Ну, яка різниця? І взагалі я хочу вам сказати, що я дуже люблю свою тещу. Дуже, надзвичайно.